що б ми хотіли сьогодні отримати в результаті? Ми б хотіли розробити ряд заходів практичних, які б дали можливість додати багато нового. Використати все, що зараз можна зробити в світлі змін до закону про вищу освіту. Використати те, що зараз відбувається в економіці, тому що в економіці потрібні абсолютно інші люди. І використати бажання всіх, хто тут сьогодні присутній, до того, щоб щось взяти, своїми ручками практично зробити і залишити у спадок університету і своїм підприємствам. Дякую, що ви знайшли можливість і виділили час для зустрічі з кращою частиною людства, з нашим студентством, яке сьогодні присутнє і саркастично посміхається. Дійсно так. Чому ви краща частина людства? Тому що у вас все попереду. А загалом, ідучи на зустріч, я хочу передати привітання від всієї вченої ради, особисто від ректора Костана Юрія Ярославовича, і висловити сподівання і впевненість, що ця зустріч дасть конкретний результат у вигляді майбутніх доль нашого студентства. Але разом з тим, я хочу сказати вам, що університет, Східноєвропейський національний університет, в даному випадку не тільки зацікавлений у співпраці з найбільшими роботодавцями, а наш університет є самим найбільшим роботодавцем в регіоні, бо в нас працює більше тисячі працівників, в нас навчається більше 12 тисяч студентів, тобто ми самі присутні на ринку праці, як ті, хто працюють, але наша діяльність буде набагато ефективнішою, набагато змістовнішою, якщо кінцевий споживач, а тут представлені успішні люди, персонал, ті, хто керує набором і буде претендувати, зможе брати безпосередню участь у формуванні доль майбутніх спеціалістів. Тому такі зустрічі вкрай потрібні. Коли я перегорнув оцей розробковий матеріал анкетування, як університет міг сприяти пошуку роботи, то найбільший показник – це зустрічі з роботодавцями. Тому що, бачачи очі, розуміючи студентів, напевно, від почне спілкування можна взяти найбільше. І свої слова я хочу закінчити прекрасними словами з Біблії підприємництва, з книжки, яка незаслужено забута, яка ще побачила світ в кінці 50-х років в Сполучених Штатах, Айн Ренд, «Атлант розправляє плечі». Тобто, молоді люди, коли ви бачите, що благами користується той, хто не виробляє кінцевого продукту, а виробляє зв'язки, коли ви бачите, що краще живе той, не той, хто працює, а той, хто керує, пам'ятаєте, що таке суспільство знаходиться на грані безодні. Тому така зустріч вкрай необхідна. Ще раз наголошую, ми очікуємо конкретних результатів, конкретних пропозицій, а з свого боку будемо робити максимально все для того, щоб ви, як працедавці, знайшли в наших студентах, в колективі нашому надійних партнерів, і ми докладемо максимум зусиль для реалізації наших стратегічних завдань. Дякую.